Добрий вечір, шановні українці! Дозвольте доповісти про результати роботи гуманітарних коридорів за сьогодні, 23 березня 2022 року. З 9 гуманітарних коридорів спрацювало 7. Всього сьогодні евакуйовано 4554 людини. Донецька область. З міста Маріуполь до міста Запоріжжя на власному транспорті сьогодні дісталися 2912 маріупольців. Автобуси і вантажівки з гуманітарною допомогою, які ще вчора доїхали до Бердянська, цілий день були заблоковані окупаційними військами на в'їзді до міста. Також цілий день на блокпості у місті Васильівка окупанти утримували додаткову колону автобусів для евакуації маріупольців і бензовоз. Колона сьогодні залишиться на ніч у місті Токмак і завтра зранку продовжить рух до міста Бердянськ. Завтра мають бути звільнені наші рятувальники ДСНС та водії автобусів, яких вчора безпідставно затримали у місті Мангуш. Запорізька область. Колону автобусів для евакуації людей з міста Пологи до Запоріжжя сьогодні також, на жаль, окупанти утримували на блокпості у місті Васильівка. Зараз їх вже пропустили, і вони продовжили рух по маршруту, та завтра зранку з міста Токмак будуть вивозити людей. З міста Гуляйполе до Запоріжжя вдалося евакуювати 51 людину і завести в місто гуманітарну допомогу. Київська область. Селищ Велика Димирка та Богданівка Добровар'їв вдалося евакуювати 769 людей. З міста Бородянка до міста Біла Церква через обстріли сьогодні знову не вдалося витягти людей через порушення режиму тиші з боку окупаційних військ. З села Світильня до міста Бровари евакуювали 150 людей. Луганська область, з міста Рубіжне, Лисичанськ, Северодонецьк, Кремінна та селище Ніжне сьогодні евакуйовано до міста Бахмут 672 людини. Також гуманітарними коридорами до цих міст було доставлено 60 тонн гуманітарної допомоги. Це консерви, крупи, мука та інші види продуктів. А ми з вами прожили ще один день. І ще на один день стали ближчими до перемоги. Все буде добре. До завтра, шановні українці!